Щоб не лову, правильно лову киком ставити. Правий лову кик і лівий боковий відчуття. Так, все. Лівий боковий піде. Піде лівий боковий на доступ до ноги. Дьорни правою рукою, лівий боковий. Пройде, дали, піде. Нормально. Голову, люди, голову і позицію. Так, займи позицію. Так, позицію. Розвини в центрі, щоб не вийшов. Зніми ручку, зніми. Мост, Андрій. Стаком нема. Лостик не можна. Правилами фріфайту заборонені удари вершиною ліктя. Саме тому було зроблено усне зауваження Віктору Кійко. Шановні глядачі, я розумію, що тут немає представника Буковеля, немає представника Івано-Франківської області. Хто з вас вболіватиме за представника Львова? Віктора Кійко від червоних шортах. І хто підтримує вашого гостя з Східної України, з Дніпропетровська, Андрія Храпанова? Слабова! Гарда. Андрій, бій! Андрій, бій його! Скинь ножки. Не бери болячку на ногу, скинь ногу. Вона нормально, так і пробивай, вліво-вправо. Локоть в корпус теж бий! Не передпліч! Скидай ногу скидай. Так. Голову контролюй позицію, дай контроль, переходь на контроль. Зафіксуй від його нормально. Дай коліно в корпус. Ще коліно в корпус. 3 коліна в корпус. Ще раз коліно. Іншим коліном. Ліве коліно в корпус. Ліве коліно в корпус і сідай зверху. Тепер сідай зверху. Маунт треба зайняти. Да, працюй. Хоче. О, нормально. Да, є. Тепер розбивай. Молодець, розбивай. Не руку, розбивай нормально. Шею прямо! Затягуй ножку, побий. Вітя, побий по голові, тільки не по тилу. Да, побий. Зліво, справа. Сотило тільки не бий. О, нормально, розтяни. Ще побий. Не спіши. Побий. Да. 30 секунд, Вітя! До кінця першого раунду залишилося 30 секунд. О, нормально. Побить треба. Біжай! Нічого. Правилами фріфайту заборонені будь-які дії за межами майданчика. Саме тому було зупинено поєдинок в попередньому епізоді. Час. Вітя, відро бери. Відро стрійно. Сейчас. Бей! Ребята, ты казал. Дай, Пошла руками, поработай! Нормально. Души! Руки в замок возьми, Андрей! Шею забирай. Руки в замок! Руки в замок возьми! Да, знімай голову, знімай. Вийди з газу. Відтянись, розбий з газу. Відтянись, вийди. Так, вийдемося. Во, завантажуй, розбивай. Тепер розбивай, нормально. І в голову, є, ще раз. Корпус, ще раз. Не давай бити, не держи йому руку. Лівою в корпус ліктем бий! О. Нормально, піднімай. Не чекай, сам піднімай. Дай, піднімай. Первым работай, номером, первым, Андрей! Пошел еще, Канат. Саша, тягу, Андрей, бей! Да. Я сказал руками работать, Андрей! Колено, Что, пятай кидочек. Колено! Не давай шею. Атлас, поднимай! Я сказал, поднимай колено! Коліно піде. Є. Але відтяни нормально! Відтяни коліно, праве коліно відтяни. Ще нормально, туди повтори руку. Во нормально, ще туди коліно. Да, коліно піде. Ще пробивай. Перегибай мост! Мост добавляй! Мост! Во нормально. Да. Вітя, візьми Тимуру! Зворотній вузол візьми, Тимуру візьми! Витягни руку! Ще коліно! Ще коліно! Вітя!
Ти тримай руку. І таз отягує назад. Пішов, мені ти зараз. Так, я попав. Таз назад, сказав! Ось, там, переводь. Оп! Ти руками, тримай. Андрій, руками роботи, таз назад отягує. Вот, Ви розриваєте станцію, тепер бий. Все. Розвернув. І тепер без складу. Сядь на грудь сядь. Вище сядь. Да. Зафіксуй ноги. Ой, тепер бий. Тепер бий. Все, пішов. Пішов. Не бери руки. Просто бий. Мову вниз надави. Дави ногу вниз. Ще. Во. Во, нормально, Люкас. Тавку ногами. Мову дави вниз. О, забий ногу вниз і бий. Голову молодець. Ще. От тепер. Так. Ще, нормально. Ще. До кінця другого раунду залишилося